атакуйте. Фактично. Запропонуйте способи атаки. Ну, так само, по ідеї, початок пішака на 2-6. Так. Потім виставлені. Хто сміливий, прошу. Так. Хто сміливий, піднімайте руку, прошу. Пробуємо. Розглядаємо, які атаки будуть ефективні, які не будуть. Ну, тобто, що взагалі відбувається на дошці. Давайте я покажу. Так. Так, добре. Чекайте, поки. Аня, Андрій? Окей, ні. Подивіться. Ну, давайте, Максим, покажіть. Пропоную такий варіант. Так. Якщо не брати, то зрозуміло, що взяття, і ми отримаємо тут. Тому беремо. Далі. І далі хід. Ось такий. З ідеєю вставити собі пішака після взяття. Подивіться. Не шаблонний удар. Після такої жертви коня. Ну, якщо не брати, то зрозуміло, що срібло або пішак, тобто тут в кожному разі буде атака, так? Доводиться забирати, так? Здавалося б, жертву. Однак, маючи на руці пішака, у цій формі прив'язаний вже король та золотого генерала. Тому ось таке вкидання – це теж спосіб руйнації фортеці. Вочевидь, що якщо король забере, то... Десь вже таке було. Ну, правда, тут ще був кінь, але вочевидь, що кінь, мабуть, в цій конфігурації був не дуже. Ну, потрібен, але не так, щоб дуже потрібен. Фігури все одно блокують вихід. Згодні? Наступний хід всім очевидно, що буде зіп'я. Очевидно, так? Відповідно, вже на цей хід доводиться, що не відповідати, так? Ну, срібло може повернути. Як щось? Повертаємо срібло назад. Тоді в центр ефективно забираємо, так? І постає питання, як відповідати, так? І ось тут, подивіться на руку, отже, по матеріалу фактично ми бачимо, відбувся розмін, так? Тобто, сторона, що захищається, не отримала додаткових бенефітів. Водночас цей токін дуже неприємний. Ну, мало того, що це шах, це ще руйнація фортеці, це атака з двох сторін на короля. Це шах. Як захищатися? Прошу поміркувати усіх. Це ж, ну, подивитися, щось поаналізувати і показати варіанти. На цьому варіанті сьогодні, тому не можу забрати токіна. Звісно, можна так. Готуйте продовження. Так. Ну, хлопці, ну, дівчата, сміливіше, прошу. Дайте фантазію, пробуйте. З приводу атаки. Питання. Ні, так. Зараз усе впирається в того, ну, атакуємо фортецю, руйнуємо її, або форсовані варіанти, або... Фортеця буде зруйнована, і королю буде все одно погано. Навіть якщо немає, то повна рука матеріалу і небезпека короля нас влаштує. Не, ще раз, не усі позиції завершуються прямим матом. Ви просто маєте відчувати, де буде прямий мат, а де вигідна favorable position. Вигідна позиція сприятлива для вас. І повна рука матеріалу. Коли ви поповнюєте матеріал, вам свою руку на атаці. Зараз атака чи захист? Ну, зараз, очевидь, треба відповідати. Хто готовий показати мені варіант відповіді і варіант продовження атаки? Хто? Аня, готові спробувати? Я смотрю, не торопіть. Влада, ви так певно дивитесь, спробуйте. Прошу. Прошу, прошу. Дякую. Прошу. Теж поки ще подивитися ще. Записуйте. Ну, вочевидь,
Ну, хто готовився? Ну добре, Данило, ви хотіли, чи Максим? Данило, ви хотіли. Я хотів з приводу по початку атаки. Тобто не цю позицію, а початково. Покажіть, добре, приводу... прошу вас, покажіть. Якщо є що розібрати, покажіть. Отже, нагадаю, як все відбувалося. У такій позиції, так? Максим запропонував ось такий варіант. Майже двох пішаків на руці. Одного поставив двох. Сюди. Відповіли. Альтернативний варіант. Атака звідси. Оскільки у нас два пішаки, якщо срібло знову беремо, можемо виставити знову. І відповідно нам треба чекати якусь фігуру, яка з'явилася б тут. В принципі, можна... Це теж спосіб атаки. Водночас цим ходом ефективно відсікається вихід. Так, у вас є зауваження. Прошу. Ще можна спочатку ось так. Такий хід теж цікавий, однак, якщо вам відповідають, то все спирається. Після такого ходу з'ясовується, що ви втратили пішака. Порівнянні з варіантом, ви просто віддали додаткового пішака. Але отримали темп. Тобто такий варіант теж можливий, так? Такий варіант теж можливий, але ви віддаєте за пішака за темп. Чи потрібен вам темп, ну, залежатиме від ситуації. Але варіант теж можливий. А ми розбираємо всі варіанти атаки. І порівнюємо їх між собою. Зрештою, ми отримаємо ту позицію, в якій нам потрібно сюди якусь фігуру. І в короля поки що є відступ. Тобто такий хід існує. Так? Але король прив'язаний захисту цього поля, тобто на якийсь відступ. Життєвий простір залишається таким самим, але атакуюча сторона отримує продовження атаки. Бачите, так? Ну добре, а якщо на таку відповідь, так? Сюди, так? І відразу йде жертва, так? У порівнянні з таким варіантом є ж ось такий хід. Ось ця атака має на увазі ось таку продовження, вірно? І вона в порівнянні з тим, що було, виглядає швидшою. Згодні? Тобто, не відповідаючи тут, ігноруючи, вже є дуже сильне продовження. Всі бачать? За рахунок, тобто, немає додаткового матеріалу, але маючи вже те, що є, дуже неприємне продовження. Тобто, ігнорувати цей хід, ну, дуже важко. Локально ігнорувати його важко. Є продовження. Якщо тепер якщо не відповідати і далі, і вже погано. Відповідати тут, то виходить, що та сама ситуація, але за пропущений хід доведеться заплатити. Ну, щоб уникнути колапсу, доводиться зіграти так, але в кожному разі компенсація кінь. Та спис більш ніж достатня, і далі він націлиться в правильному напрямку. Думаю, усі бачать комбінацію. Нехитро. Згодні? Ну, і далі у руці захищається. У руці в нижній стороні захищається кінь. Залишається кінь, тому доводиться якось захищатися. Ну і далі очікуємо на можливість отримати матеріал в руку. Або натиснути далі. У когось є запитання? Усім все зрозуміло? Влада, Андрій, Аня? Можна просто ще раз повторити? Повторюю ще раз. Добре. Отже, ще раз. Вихідна позиція. На руці два пішаки. І два пішаки. Вважаємо, що два пішаки. Ось така формація.
запропонувати спосіб атаки. Максим запропонував. Ну, перший хід очевидний. А ось далі є варіації. В залежності від того, що він сюди. І націлюємось на це поле. Максим запропонував ось такий хід, який є більш жорсткішим. Оскільки реалізує, спирається саме на те, що є. Не очікуючи підкріплення у вигляді того, що можемо здобути. Тобто атака стає автономною. Власними силами. Якщо забирати, ну, інші варіанти розглянемо додатково, ось такий хід. Від, срібло ми відволікли від захисту золота, а ось такий хід відволікає і останню фігуру короля. Атака в кожному. Вочевидь, забирати пішака – це крах. Тому доводиться додатково витрачати хід на захист золота. Або так. Або так. Ладно, ось так. І далі забираємо коня. Забираємо. У підсумку відбувся розмін конів. Коней відбувся. І за маленьку жертву у вигляді було, ось подивіться, було ось так, так? Стало ось так. Тобто за маленьку жертву пішака зруйнована. Фортеця Міно постраждала, отримали темп, ну і далі націлюємось на це сильного генерала. Золота стінка, вона видається золотою, однак цей хід тепер націлюється на дві сторони. На срібного генерала, на ось такий стрибок, і, як бачимо, брати знов неможливо. Тобто атака ефективно продовжується, як бачите. Фактично, згодні? Усі зрозуміли ідею? В кого є запитання, пропозиції, зауваження? Якщо ж в цей момент пішак тут конче, тут спробуємо виправити форму назад, тоді очевидний хід і повертаємо до тої задачі, яка стоїть на дошці. Далі, якщо забирати королем, то подивіться уважно на ось таке рисунок. Готуємо атаку голови короля і з'ясовується і це, що спроба відволікти срібного генерала. Цей хід, окрім того, ще загрожує прямим сумем. Після жертви туди золото саме та фігура, яка нам потрібна для форми. Тобто цей хід ігнорувати фактично неможливо ніяк. Це цумера. Усі бачать? Ефективна цумера. Ось всього за два пішаки така потужна атака. Згодні? Ось я зауважу. Ну, якщо брати срібло. А якщо брати срібло, катастрофа. Ні, не тут, раніше. Пішака. Отже, залишається, що цього пішака, відповідно, доведеться брати срібло. Так? Тоді. Точка 2. 7. Дуже гарно виглядає, як для пішака, і якщо є генерал в руці десь є, виставляти і далі руйнуємо, так, ефективний хід, або можна відразу перемкнутися на атаку конем. І з'ясовується, що, ну,
На такий хід, очевидно, буде бити золото. Король прив'язаний до захисту золота, тому як би не відповіли сюди або сюди, отримуємо компенсацію. Фігура на фігуру, готуємо. Ця фігура нам теж знадобиться надалі, так? Для атаки. Або для атаки. Так? З іншої сторони розбирається фортеця. Ця атака є дещо повільніша, тобто можна сказати, що сторона знайшла захист, але в кожному разі вона стає ефективною, оскільки дозволяє поповнити і руку для атаки, не атакуй з порожньою рукою, і розібрати фортецю, захисні споруди. І не випускає короля, принаймні поки що, на гору. Усім зрозуміло? У кого є запитання, зауваження, пропозиції? Пів на третє. Добре. Так. Ну, ось я вам показав. Наступний. Тоді сьогодні розберемо ще. Познаємо ще з однією слабкістю фортеці, яка вказана на полі 3-9. Отже, я побудував, це теж одна з базових слабкостей, на яку йде націлювання. Тут я побудував фортецю катані, не повну фортецю. І знову тура дивиться по останній горизонталі. По передостанній горизонталі я вже вказував, так? Основна мета стає цим золотом. Тура на лінії короля сліпо прив'язана. Тобто, пункти стають ключовими. Базовим стає ось це поле, 3-9. Показує на руці срібний генерал і, наприклад, слон. Тобто, дві фігури, які люблять ходити куточком. Як атакувати? Ось такий хід. Кидання срібла. Я приберу цю фігуру. Те, що можу залишити. Те, що приберу. Якась там конфігурація. Наприклад, хай буде ось така. Наприклад. Ось таке вкидання. Націлюється на поле. На взяття під контроль поля 3-9. Розберемо варіант, якщо ігнорують. А у нас щось на руки є? Так, у нас є на руках фігури, які ходять кутком. Ну, верхня сторона атакує. А у нижнього нічого немає? Ми тут завжди атакуємо так, щоб у них не було вибору. Ну, давайте припустимо, які фігури нам можуть допомогти. О, пані, підходьте. Сміливіше. Прошу. У нас запитання гарне. А чи є у нас на руках щось, що нам може захиститися. Да, оскільки ми цілимося в це поле, запропонуйте якісь фігури і спосіб захисту. Я не скажу, що способів захисту зовсім не існує, однак запропонуйте. Я пропоную спосіб атаки. Зрозуміла річ, що якщо зараз наш хід, то ми, знаючи таку атаку, будемо шукати від неї захист. Але поки що знайомимося, як нас будуть атакувати. Після такого ходу це поле стає базовим, так? Спробуйте від нього захиститися від атаки. Ось усі фігури, які у вас є, можете використовувати. Використовуючи все, що може бути. Все, ну, на всяк випадок, цуме ви не поставите. Тобто, якщо ви ставите цуме королю, питання б не було, правильно? Що? Мат. Тобто, форсованим шахом, шах, мат. Цієї задачі не існувало. Згодні? Просто. Так, ну добре, ну якщо у нас є цей теж, можна ж ним на цю діагональ якось не ну, тобто ми хочемо захиститися. Ой, ось так. Да, тобто, фактично, ну таки собі тинуки. Ми ігноруємо. Ну, або навпаки, прям звідси. Або космічний захист. Або такий собі захист. Розглянемо спосіб атаки. Тоді. Слон, хоча і дивиться однак лише рентгеном через нашу фігуру. Маючи на руці слона, ми спочатку робимо таку вставку, так? Угу. І ми
йдеться, що це шах. Тут є лише дві відповіді у нижній стороні. Або бити золотим генералом, або тікати. І ось тепер, якщо нас б'ють золотим генералом, то вочевидь ми беремо ту руну з перетворенням, і це знову шах. І виявляється, що слон в гру не вступає. А далі, як би не відступили сюди чи сюди, тура ефективно прорівається, навіть якщо немає прямого цуме, два генерали виглядають цілком достатньою компенсацією. Далі король буде витискатися на пішакову структуру, ну, залежить від того, що то стоїть, і міно розібране, а всі генерали, які захищали, стали нашим ресурсом для подальшої атаки. Кінь і спис, погодьтесь, не дуже захищають, так? Вони взагалі якісь. Я не зрозумію, я не знаю, на що вони взагалі є. Ну, а добре, якщо у нас є якийсь, не знаю, генерал якийсь зайвий. Відповідно, виглядає запитання, відповідно, виглядає ідея напряму захистити це поле. Напряму ким? Ким-небудь. Вставити щось. Якщо в мене є. Просто якщо в мене він є, то я б не робила катаміно. Ну, якщо вже катаміно, то, мабуть, у мене немає золота. Така. Окей, ну я розглядаю, наприклад, і катаміно. Однак в Міногакої це поле теж стає вразливим. І на нього націлюються. Способи націлення, ну, оскільки вже сьогодні підтвердять, то ми розглянемо ще далі. Тобто це будуть задачі. І потім при. Тобто навіть в Міногакої це поле стає вразливе. Я зараз розберу, наприклад, Ката Міно і світу генерала. Ось це поле вразливе. Ось. Якщо, тобто, давайте подивимось. Ну добре, а якщо взяти на халяву, так, генерал, база, дають, бери, у суперника закінчиться матеріал і йому не буде чим атакувати. Однак в цей момент слон. Матеріал ще не закінчився. Доводиться відступати і, хоча, здавалося б, є певний час перепочинку, так? Однак, по фігурах розміняли срібного генерала, отримали золото, тобто баланс фігур на руках зберігся, однак міно зруйноване, ну а далі. Так, закінчили, завершили ми в готи. Однак далі усе залежить від того, яка ситуація на дошці. Далі у нас існує атака по краю, так? Ну, тобто тут ми списом атакуємо. Виходу звідси не буде. З цієї сторони у нас вже сила проти слабких фігур, проти слабкості. З двох сторін втиснемо міно. І матуватимемо. Згодні? Жах. А що не жах? Та взагалі страшна гра. А що? Тут у цій грі не квіточки роздають, не цукерки. І не цукерки. В цій грі все робить, щоб вбити короля. Жорстоко, безжально, як завжди. А в Го хіба інакше? В Го немає короля, там можна баланс трати. А в Го не вбивають, не захоплюють кого? Вбивають. Там можна мирно грати. Там можна. Територію. Можна. Корейцям це розкажіть. Ну, добре, не можна. Ну, можна хоча б починати мирно. Можна. Отже, ось такий результат. У підсумку те, що ви бачите, міно, ката міно зруйноване. Хоча, ну, порівнянні з попередніми атаками, здається, поки ще більше темпів, однак король виглядає затиснути. Лише єдиний заложений, ну, трішки більше темпів. Далі все залежить від ситуації, дошки від атакуючих можливостей. Так, ну, у когось є запитання поки що? Так. Тоді півтреті. На сьогодні з лекцією усе.